Вибув з в'язниці українського політв'язня Миколи Карпюка немає у Володимирському централі. Це його адвокату офіційно підтвердили в тюрмі. Олексій Брановський написав у Фейсбук, що хотів відвідати ув'язненого, але на вході йому повідомили, що Карпюка кілька днів тому відвезли до Москви. Миколу Карпюка в Росії безпідставно звинуватили в участі у Першій чеченській війні і засудили до 22,5 років в'язниці. В'язень заявляє, що всі його визнання були вибиті під тортурами.